Господь кличе до слухання і служіння. 23 вересня у митрополичій семінарії Святого Йосифа єпископ Едвард Кава звершив обряд адмісіо, тобто офіційно прийняв кандидатів до таїнства рукоположення. Семінаристи 5-го курсу Львівської вищої духовної семінарії імені Святого Йосифа визнали публічно перед згромадженням церкви, своїми вихователями та співбратами свою готовність прийняти місію служіння пресвітером. Кандидатом до пресвітерату першого ступеня були зараховані семінаристи 5-го курсу Юрій Олійник із Білобожниці, це на Тернопільщині, та Роман Тимоній з Рудок на Львівщині. Перед цим рішенням майбутні священники пережили триденні реколекції, які проводив отець Микола Мишовський. У своїх конференціях отець Микола зосередився на післясинодальному апостольському повчанні «Пасторес дабо вобіс» та говорив семінаристам про важливість людської, християнської та пресвітерської формації. Кандидатура адмісіо – це послуга, яку уділяє єпископ семінаристам 5-го курсу, які починають приготування до прийняття духовного стану. Також кандидатура є видимим знаком готовності прийняти священство. Обряд адмісіо з латинської мови означає «готовий прийняти місію». Семінаристи також отримали цього дня бревіарії для щоденної молитви церкви. І це Євангеліє, воно втілюється в житті святого отця Пія. Перше, що є важливе для кожної людини віруючої, це є слухання. Святий Павло говорить дуже конкретно, віра народжується зі слухання. Якщо хтось хоче бути діаконом, прийняти свячення діаконату, чи потім далі пресбітерату, необхідна є віра. Без віри навіть немає навіщо цього свячення чи таїнства пресбітерату приймати. Є необхідна віра. Віра родиться зі слухання. Від імені всього курсу хочемо щиро сердечно вам подякувати. Перш за все за звершену вами Євхаристію, особливим чином за те, що з довірою погодилися зачистити нас, кандидата до освячення, до діаконату і пресвітерату.